Що можна зробити з цим? Це шина. В машині їх 4. Але тато чомусь говорить, що треба 5 про запас. Це камінчик. Тут живе малашка. В цій бочці можна грати в хованки. Вільне покоління. Головний символ перемоги помаранчевої революції та революції гідності. Пам'ятаємо всіх, хто загинув заради нашого майбутнього. З Днем Гідності та Свободи!